Всім привіт! Різдво мені подарувало ось такий подаруночок. Мабуть, це найкращий подарунок для нумізмата. Тут мішечок з монетами різних країн, вагою 5 кг. Він запломбований і прошитий. Ось такі в нас тут монетки. Спробуємо розібрати, що в нас тут цікавого. Ціла гора монет. Монети різних країн. Звісно, тут буде багато повторів, але все одно цікаво. Ось у нас якась пам'ятна монета. Єлизавета та Філіп. Це британська монетка. П'ять франків Республіка Бурунді. Ще одна пам'ятна монета Британії. Принц Уельський та Леді Діана. Ось така монетка з отвором, Данія. Це у нас стара монета Британії, 1891 рік. Монеті більше 100 років. Це у нас монета Швейцарії. Ось ще одна велика пам'ятна монета, британська. А це 2000 Добрас, монета Республіки Сан-Томе та Прінсіпі, маленька острівна країна біля Африки. Далі ми вирішили зібрати монети назад в мішок, щоб було зручніше розкладати. Це у нас США, чверть долара. Дві стотинки, Болгарія. П'ять оре, Данія. Два євроцента та один цент США. New Pence – це Британія. Це монета Турції – 50 лір. Ще британські монети. П'ять птас – це Іспанія. Це якась цікава монетка, арабська, одразу і не скажеш, яка країна. Один євроцент. Один фунт, знову арабська країна. Судячи з зображення фараона, це Єгипет. Мабуть, це надовго. Покажу трошки пізніше, що у нас тут цікавого знайшлось. 3 hours later. Ось так виглядав наш стіл через декілька годин. Багато монет Британії, Франції, Іспанії, Італії, Німеччини, Швеції, Данії, Югославії та інших країн Європи. Багато одноцентових монет США. Також є монети африканських країн, країн Азії, Південної Америки та Австралії.
Серед всіх монет було декілька дуже старих. Найстаріша монета 1855 року з зображенням Наполеона III. Це 2 сантіми Франції, монеті вже 169 років. 3 монети 1 пенні Британія, яким більше 100 років. Монети Німеччини, Італії, Нідерландів, Австрії, Бельгії кінця 19 та початку 20 століття. Далі буду поступово заповнювати альбом, потім зніму відео огляду колекції в альбомі. Подарунком я дуже задоволений, монети цікаві, багато з них ще не було в моїй колекції. А вам на Різдво чи на Новий рік подарували щось пов'язане з нумізматикою або боністикою? Чи може ви комусь зробили такий подарунок? Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.